Аміак перша допомога при отруєнні аміаком. У випадку розливу рідкого аміаку і його концентрованих розчинів НЕ можна доторкатися до розлитої рідини. Ознаки отруєння аміаком НЕЖИТЬ. Кашель. Важке дихання. Задуха. Підвищене серцебиття. Порушена частота пульсу. При контакті з рідким аміаком виникає обмороження, можливий опік з пухирями. Перша допомога при отруєнні аміаком. Одягніть протигаз і виведіть ураженого на свіже повітря. Дайте подихати зволоженим повітрям, теплими водяними парами 10% розчину ментолу в хлороформі. Дайте йому теплого молока з боржомі або харчовою содою. При задусі необхідний кисень. При спазмі голосових щілин забезпечте тепло на ділянку шиї. Теплі ванночки, інгаляцію. При зупинці дихання проведіть серцево-легеневу реанімацію. При потраплянні в очі промийте водою або піввідсотковим одновідсотковим розчином квастів вазеліновою або оливковою олією. При ураженні шкіри обмийте чистою водою. Зробіть перемочки з 5-відсоткового розчину оцтової, лимонної або соляної кислоти.